Вітаю вас, друзі! Сьогодні до нашої студії завітала заслужена артистка України Тетяна Піскарьова. Всім привіт! Привіт! Вітаємо вас! Пані Тетяно, 31 травня ви приїдете до нашого міста з концертною програмою. Розповідайте, що це буде? Ну, концертна програма, вона триває. Це такий, в мене такий міні-тур на підтримку мого концерту, який відбудеться 30 вересня в Жовтневому палаці. Це така моя гордість, моя особиста така, такий крок, такий ступень, вежа якась така. Ну, своя власна, їх вже багато в моєму житті буде, але для мене Жовтневий палац – це така одна з мрій. Їх ще дуже багато, але вже вона означена в часі, це 30 вересня, День віри, любові і надії. Любов в моєму житті, концертна програма, яку я привезла в Житомир, «Люблю» називається. І це така буде жіноча розмова про чоловіків, про вас, наші рідні, тому що ну, для кого ж сукня, для кого червона помада, для кого підбори, для кого цей настрій, для кого ми прокидаємося і кожного дня прикрашаємо своїми справами, своїми ділами, не знаю, усмішками цей світ. Звичайно, для вас, наші чоловіки прекрасні, мужні, красиві. І для того, щоб просто поділитися своїми ну, думками про любов, а тільки ми це зробимо за допомогою пісні. Останнім часом можна спостерігати, що ви даєте концерти у залах філармонії, навіть з оркестрами. Чому обираєте такі зали? Ну, в мене жанр, я співачка не епатажна, а змістовна, лірико-драматична співачка, вона собі дозволяє, знаєш, такий великий спектр творчих можливостей. Це і розмовний жанр, де такі режисерсько ну, вибудовані якісь репліки, які, звичайно, відображають мій внутрішній стан, там, мій досвід жіночий такий. Але так вибудовано, що я не апатую, я не роздягаюся, не вдягаюся, там, не вставляю собі там, якісь, не знаю, там, може, перуки, там, чи очі різного кольору, чи там, ще щось, да, там, чи не вдягаюся в м'ясо, сало, там, чи в якісь купальники або без. Я просто співаю і говорю з дівчатами про мужчин. І ми, звичайно, ту атмосферу неповторну створюємо, який є взаємодія, є спілкування. Посередник – це зазвичай пісня. Але ж всі історії і режисуру нашого життя пише життя саме. І всі історії однакові. І в житті кожної жінки ці історії є, або були, або будуть. Тому історія і режисура дуже проста і змістовна про життя. Що сьогодні важливіше для співака? Любов слухача чи заробіток? Слухайте, ну для мене є там 5 умов щастя. Да? Це перше – любити і бути любимою, кохати і бути коханою. Друге – це спілкування. Спілкування з цікавими людьми, а мої глядачі, якщо вони мовчать в глядацькій залі, це ж не означає, що вони мовчать. Я говорю якусь, пропоную тему там завдяки пісні, і люди реагують серцебиттям, в унісон, блиском в очах, оплесками, підтримують цю тему. І ми говоримо, ми спілкуємося таким чином. Спілкування взагалі дає багато дуже людям. Звичайно, третя мова щасливої людини – це бути фінансово незалежною. І я, як жінка, всім би і радила, і чоловікам, і жінкам це важливо. Людина повинна відбуватися і не залежати фінансово, забезпечити себе і своїх дітей, і свою родину. Це важливо. Там, четверта, наприклад, це прикрашати цей світ. Я його прикрасила 2 рази, народивши 2 дівчаток. Хтось 3, хто 5 разів, хтось синочком прикрасив цей світ. Чоловіки прикрашають наше життя, да, даруючи нам цих дітей. Ну і п'яте, звичайно, це ділитися роботою або її можливостями. Наприклад, якщо моїм колегам потрібна робота, я знаю, що десь чекають того артиста, я передам йому, що тебе там чекають, тебе хочуть запросити. І вміти радіти фінансовим успіхам, творчим успіхам, економічним успіхам іншої людини. Вміти радіти
успіхам, тоді вся країна стане багатша. Звичайно, нам заважає війна, звичайно, нам заважає економічна криза, політика, все-все-все нам багато що заважає. Але ж ми ж від того не можемо викреслити хоча б один день свого життя. Воно в нас одне. Ми повинні жити його сьогодні, тут і зараз, ще й легко, ще й з задоволенням, незважаючи ні на що. Можна сказати, що ці всі критерії, що ви щойно назвали, одним поняттям це є щастя? Я ж кажу, що для мене особисто оці на сьогоднішній день, оці тези є розуміння, що мені потрібно для щастя. І я можу сказати, так, я хочу більшого, наприклад, фінансового, да, там, стабільного життя, як і будь-який українець. Незважаючи на професію, чи це артистка, чи це лікар, чи це вчителька, чи це там медичний працівник, чи це журналіст. Мені здається, що всі хочуть спокійніше фінансово жити. Але для мене на сьогоднішній день оці моменти є складовим щастя, бо я абсолютно щаслива людина. Не так давно ви із Дмитром Бабаком заспівали пісню «Ми відлітаємо» і виступили на відборі Євробачення 2018 у Білорусі. Від Білорусі, так. Так. Цей дует був створений спеціально до Євробачення, чи вже раніше була ідея його створення, і чому Білорусь, чому не Україна? Ну так, декілька одразу. Значить, по-перше, я нічого не роблю спеціально. Я все роблю за бажанням, є таке слово «хотіти», «бажати». Да? От українською це от не «хотіти», а саме «бажати». І я бажала знайти красивий голос чоловічий, з ким я гарно би поєдналася, тому що в мене тембр такий цікавий, і він поєднується не зі всіма голосами. І тут я, перебуваючи в складі журі одного з заходів, почула голос Дмитра, я бачила, звичайно, його по телебаченню, але тоді, коли він вигравав саме цей X-фактор. Я почула його, але він мене не вразив. Можливо, на той час з екранів телевізії не було так, я не відчула тієї енергетики і того потужного тембру, який згодом вже пройшов час, бо він 5 років тому виграв, і тепер вже зріс його виконавська майстерність, голос. Да? І я почула і відчула його енергетику, і мені сподобався цей тембр. І я запропонувала йому створити дует. Нічого я не планувала, ніякої Євробачення, нічого. Я побачила і почула артиста, почула тембр, відчула цей поклик, запропонувала створити дует. Я дуже легка на підйом. І він, відчувши такий мій енергетичний посил, там 2-3 дні він приніс пісню, і ми одразу ж почали легко над нею працювати. Значить, запросили до співпраці Миколи Сосіна, він музичним саунд-продюсером став твору. Ми зробили і вирішили, що це дуже класна, потужна пісня, вона як на рівень Євробачення йде. Але ж українська національна група музикантів-фахівців була, з нашою думкою, не згодна. За їх форматом цьогорічного Євробачення ми вже знаємо, хто поїхав, ми вже всю історію почули, побачили. Їм здалося, що ця пісня в цей формат національного відбору цього року. Завдання ставила собі, да, там комісія ця національна наша, українська. Їм пісня не прийшлася. Нічого страшного, знаєте, за смаками ми не сперечаємося, за смак у мене є один, у інших людей. Інший. Я нормально це сприйняла, але мені надзвичайно хотілося показати цю пісню на Євробачення, і тому команда моя і Дімена, ми вирішили відправити на Молдавію, пройшли. На Польщу пройшли, і на Білорусі пройшли. Всім буде формат. Так. Тільки не поїхали ми в Молдавію і в Польщу, тому що за умовами молдавського відбору хтось з нас повинен бути мати 50% молдавських коренів. Так не сталося, ми не маємо їх, ні я, ні Дмитро. За умовами польської комісії нам треба було перекласти україномовну пісню польською мовою. І часу не вистачило, та й не хотілося. І я хотіла показати оцю пісню, так як ми її створили, українською мовою виключно, не англійською, не російською. Просто от мені сподобалася ця пісня. Я запропонувала, давайте, нас запрошують в Білорусі. Ми поїхали, гарно показалися, я відчула оце
оцей драйв, знаєте, ну, тобто я ж вже доросла дівчинка, але мені так хотілося вийти з кола комфорту, знаєш, психологи радять навіть, щоб щось, от новий поворот, да, от як машина времени поє, да, що новий поворот, що він нам несе, і щось таке нове. І я вийшла з того кола комфорту, побувавши у ролі конкурсантки. Сподобалось? Ну, я так, адреналін. Схопила, мені подобається. Нові емоції, так, досвід. Так. І якщо буде в цьому році пісня знайдена, якщо Бог дасть якусь таку цікаву пісню на мою думку, то я ще раз подам на наш національний відбір. Але ж путі Господні неісповідімі, тому я не знаю, якщо впаде пісня десь зверху, то буде і в цьому році шанс ще один. А що сьогодні відбувається в вашому творчому житті? Можливо, є якісь нові напрацювання, чи якісь такі сиріші дуети, про які ми не знаємо. Що б таке ви б заінтригували нашого глядача? Чим? Ну, по-перше, в мене відбулася минулого тижня дебют пісні «Щасливі наречені». Я написала весільний хіт номер один, як на мій погляд, і хочу, щоб всі, хто почує цю пісню, зараз закінчується робота над відеокліпом, я обіцяю телевізії подарувати можливість прямо показати. Дякуємо. Це першими, можливо, ну, можливо, не зовсім першими, але ж всі повинні побачити. Я пишаю цієї роботи. Вона така дуже юморна в нас вийшла. В кліпі я їздила на пожарній величезній такій машині, авто таке було. І це мені було дуже весело і цікаво. Тобто я на першому сидінні в пожарці фарбувалася, обличчя. Це було, знаєш, там, бум-бум-бум, там, ну, як у нас на дорогах, там губи так красили. Ну, це було дуже весело. От, і ми відзняли кліп на цю роботу. Я хочу, щоб під нею одружувалися. Я хочу, щоб під неї танцювали, піднімали келихи, бажали нареченим, бажали одруженим гарної долі. Тобто це такий весільний хіт відбувся. І дуже серйозно я готуюся до концерту в Жовтневому палаці 30 вересня, ще раз повторю, бо Віра, Любов, Надія, в мене молодша донечка Надія і бабуся Любов моя. Це теж близьке. Ну, тобто мені так це близько, є про що поговорити мовою пісень, є величезне бажання зустрічатися з людьми, вийти на сцену Жовтневого палацу в сольному концерті, тому що, ну, Палац Україна, він прекрасний, але в Жовтневому палаці якась така особлива атмосфера. От як ви запитали на початку нашої розмови про філармонію. Філармонія – це там, де чулися голоси великих, яскравих, кращих музикантів. Бо для того, щоб вийти на сцену академічну, так, треба серйозний пройти шлях, як музикант, я маю на увазі. Така сцена, такі академічні сцени, вони не терплять з верхнього відношення, формального статусні, так? Відношення. А це означає, що вони статусні, а це означає, що до того статусу ще треба дійти. І, ну, може, я вже й давно дійшла, але нарешті вже дійду. Ну і ми не можемо оминути увагою вашу вокальну школу, скільки вона зараз нараховує учнів. Можливо, вже є такі, якими ви пишаєтеся? Ну, в мене дуже ж багато вже відомих на всю Україну там учнів моїх, і Макс Барських, і вся група Real O в повному складі – це мої учні, тому що ми спілкувалися, ми працювали. Ну, багато проєкт «Фабрика зірок» – це ж телевізійний проєкт, тому ці люди всі мали гарний старт від продюсерів Наталки Могилевської, там, Константина Меладзе. Але я, як вокальний тренер, долучалася до їх розвитку. І, звичайно, можу сказати, що вони активні сьогодні, популярні люди. А що стосується, зараз мова просто не про них, тому що дитяча школа, «Фабрика естради» Тетяни Піскарьової, вона живе на зовсім інших, вона будується на зовсім інших принципах розвитку талантів дітей. Я ж не ставлю для них завдання стати артистом, стати співаком. Ні. Найбільше завдання, яке виконує «Фабрика естради» – це всебічний розвиток дитини. Це можливість стати особистістю, яка сміливо виходить на сцену, яка вже ніколи не вийде на сцену, сутулившись, зробивши там невпевнений погляд, тихенько собі підніс там щось про
промовити. Ця дитина, яка навчається на фабриці естради Тетяни Піскарьової, вона вийде з високопіднятою головою, з рівною спиною, і вона зуміє сформувати так свій голос подати, незважаючи, як вона на сцену життя вийде. Бо це сцена життя чекає на цю людину, чи в якості співака, чи в якості там іншої людини, іншого зовсім фаху. Але ця людина як особистість вийде і красиво і яскраво дасть якусь промову, що хоче ця людина сказати суспільству. І суспільство почує, і моя мрія, щоб воно аплодувало цій людині в будь-якому там психологічному емоційному вигляді, не прямо оплесками, а прийнявши думку цієї людини, надихнувшись і поділившись світові. Отак, отаке завдання. Наша розмова вже добігає до кінця. Пані Тетяно, у вас є зараз дуже гарна можливість запросити всіх житомирян 31 травня на ваш концерт до філармонії. Я завжди приїжджаю в Житомир з великими очікуваннями, простими емоціями жінки, яка приїхала поговорити з близькими по духу людьми. І в Житомирі не перший мій концерт. Я пам'ятаю аншлаговий концерт, який відбувався саме в приміщенні телевізії. І це було неймовірно. Я завжди пам'ятаю нашу зустріч. І знову запрошую не на каву, а на пісню. Приходьте 31 травня, філармонія. Я буду чекати на зустріч з вами з великим задоволенням. Задоволенням, любові до вас і до пісні. Ваша Таня Піскарьова. Дякуємо вам, що ви знайшли час і завітали до нашої студії. Ми бажаємо вам аншлагів на концертах. Так. А вам нагадуємо, що у нас в студії була заслужена артистка України Тетяна Піскарьова.